нет такого понятия, как правильное детство. Хвост отвалился, челюсть отпала. Мультики, скажем так, для каких-то взрослых, и то не совсем нормальных. Не буду вам далі дивитися мультфильмы, я и так вас достаточно налякала. Сину, якщо хочеш курити, я пропоную тобі це зробити поряд зі мною. Я перший раз нажирався, коли мені було 5 років. Ти не вб'єш, не задушиш, в дом не здаш. Іноді хочеться. Мене виховували саме як в інкубаторі. Батьки не займаються сексом, вони не цілуються. Тата, ти якийсь дивний, у нас така мама гарна, а ти спиш з якимось лелекою. Мені здається, перед дітьми взагалі не варто виправдовуватись. Ребенок упал на пол и кричит: «Хочу, хочу, хочу». И я понял одну вещь, с ним нужно общаться, как будто он взрослый. Мама открывает векно и каже: «Саша, иди до дому». Он подходит и каже: «Мама, я хочу есть, ни за что ты смерз». Мы что делали в 3 года? Песок жрали.